Робити відпочивальникам масаж. Помасирую п'яточку за тридцяточку. Або продавати на пляжі карти. Карти гральні останні за безцінь. Де ліпше підробляти, в Одесі чи в Затоці? У нас масаж без інтима, но з любові. На халяву їздити країнами. Я знаю одну таємницю, яка допоможе мені зекономити майже в 4 рази. Кататися на приватному човні. Мені подобається. І об'їдатися місцевими делікатесами. Боже, як моя рука. Як за смішні гроші відпочити в безвізовій Європі. Таке враження, що стоїш просто на краю землі. Європа за копійки в абзаці. Тиждень all-inclusive у Туреччині коштує від 6 тисяч гривень із людини. Тури до Іспанії сьогодні продають за 9. А от 7 днів в Одесі виліться щонайменше в 17 тисяч. От і залишається нашим Валікові Чернявському та Вірі Корольченко поєднувати відпочинок із підробітком. За 5 днів у Затоці Валік чого тільки не робив. Вікна мив, поруччя фарбував, дах лагодив і вже має в кишені понад 1000 гривень. А от Віра в Одесі хоч і на вагах ворожила, і хною на засмаглих тілах малювала, заробила вдвічі менше. Може, сьогодні й пощастить більше? І чи реально відбити такими підробітками, бодай, помешкання? Вчора у мене був реально вдалий день. За годину продажу флеш-тату я заробив 150 гривень. Зараз момент істини. Та я люблю свою роботу. За накриття для даху ще 200. Міняємося містами. Та ні, нормально вже. Я туди не дойду до тебе. Та ще й халявний обід. А ввечері, відганяючи комарів від людей, розжився на 180 гривень. Дуже кусай. Ні, це не я, це пшикалка. Півдня роботи і 500 гривень у мене в кишені. Сьогодні я хочу повторити цей успіх. Спробую оживити свою невдалу бізнес-ідею. Нещодавно я планував продавати карти власного виробництва і збирався їх заламінувати. Але в Затоці це зробити неможливо. Прямую до найближчого від Затоки міста у Білгород. Може, там буде ламінація? Здравствуйте, а у вас ламінація є? Можна нам треба заламінувати? 2 сирі на 2 листів. Ну нічого собі. Собівартість моїх карт миттєво зросла до 100 гривень. Це вже перебір. Я вчера рисовала хной на теле, хоть и не была уверена в своих силах. Я не училась в художественной школе, мне кажется, это был большой минус. Но в итоге успешно разрисовала сразу несколько человек. Мне нравится, очень красиво. Да? Ну, слава богу. А вечером пошла устраиваться помощником бармена. Поставь стакан на место, они не пенятся. Я думала, так правильно, типа, нет? И за ночь заработала 150 гривен. Ну, я не безнадежна. Нормально? У тебя все получится. Будем жить. Все. Не, правда получится. Да, спасибо. Сегодня опять иду к морю работать. Я пришла на пляж массировать людям пяточки. Притворюсь массажистом в белом халате. Даже вооружусь тазиком для мытья ног. И попробую набить клиентуру. Массаж рук и ног. Помассирую пяточку за тридцаточку. На кричалку сразу обращают внимание. Массажист, да? Да. Уже радуюсь, вот и мой клиент. Но не тут-то было. Ну, это просто тоже массажист. У меня есть медицинское образование. Сколько вы берете за массаж? 30 гривен пяточка. Оказывается, девушка хочет вместе поработать. Вот это поворот. Быстренько сбегаю от конкурента, а тут как раз и клиенты подоспели. Хотят массаж, вот только не пяточек. За часть рук, плеч и трапец. Не вопрос, возьму за это 60 гривен, 10 минут. Хорошо. Уже и болельщики подключаются. Настя, если что, кричи. Но тут у клиента закрадываются подозрения. Я массажист, массажист, не переживайся. Пытаюсь отвлечь клиента и заговариваю зубы. Вы знаете, что все ваши нервы отражаются на спине. Если у вас зажимается грудная клетка, это зеленая чакра, это сердце. Это значит, что вам либо не хватает любви, либо вы сами даете мало любви. Если... Лучше денег дайте. Заканчиваю массаж, и тут соглашается еще один клиент. Хо-хо, продолжаю в том же духе. И добавляю массажные заклинания. Все плохое уходит, уходит, все хорошее приходит. Зарплата вырастает. А первого клиента так взбодрил массаж, что он тоже решает помять спинку другу. Все гривен закупил.
Пока мужчина мнет друга, со мной рассчитываются и платят даже не 60, а 70 гривен с человека. Спасибо. Хорошего вам отдыха. Класс. Похоже, я вхожу во вкус. Массирую пяточки за тридцаточку, молодые люди. Эти отказались, но тут же нашлись другие парни и начали торговаться. Давайте ставим за 60. Так уж и быть, соглашаюсь. А тут еще клиенты подваливают. Сколько стоит? Пяточек 30 гривен. Видите, все уже знают. Вот это популярность. Правда, парни спрашивают. А есть ли что-то другое? Что с ним? Нет, у нас массаж без интима, но с любовью. Отмечени любовь. Пока одни рассуждают о любви, другие считают денежки. За каких-то 40 минут в этом дурацком прикиде я заработала 240 гривен. По-моему, это самый прибыльный вид заработка из всех, что у меня были. Валик, а ты там как? А я вже повертаюся у затоку і заходжу у місцевий магазинчик. Добрий день. У вас карти є? А яку ціну? Добре, що я не погодився на ламінацію за 100 гривень. Купую дві колоди, магазини карт і гайда на пляж продавати. Карти гральні? Дурачка? Ні? Щось не йде мій бізнес. Карти гральні не треба? Ніхто не грає зараз в карти. А я теперь попробую заработать на фотосъемке с животными. Владельцев кроликов и голубей нахожу на Дерибасовской. Можно с вами как-нибудь так поработать? Денек? Можно и два. Можно и два? Да. А сколько платить? 100% отказ. Соглашаюсь и выбираю кролика. Так, как его зовут? Лучик? А если он мне на руки написан? Деньга. Зарабатывать денежки буду в паре с птичниками. Фотографируем животных за... 20 минут. Поняла. Начинаю приставать к людям. Здрасте. А хотите с кроликом сфоткаться? Нет, спасибо. А подержать? Нет, спасибо. А вот этот малыш вроде более отзывчивый. Погладь, небось. Но его мама на фото не настроена. Давайте сфотографируем. Похоже, на Лучика реагируют только дети. Хотите с ним сфоткаться? Ну, фотографії ніхто не делает. Я уже устала, і кролик, походу, тоже. У мене те ж саме. Вже більше години ходжу пляжем і жодного клієнта. Що мені з ними робити, блін? Карти гральні останні за безцінь. Візьміть карти. Карти гральні. Карти гральні останні за безцінь віддаю. Хороше, прямо з двойками. Так, не зараз, а ввечері, коли комарики вийдуть. Отже, блін. Ну, от, блін. Ох і дідушка. Але я не здаюся. Вечір у мене вже зайнятий. Я отримав пропозицію попрацювати шаурменом. Тому лечу до свого робочого місця. Він мене укусив. Мурзик, ти чого кусаєшся? Продолжаю работать. Вот на этого мужчину уже посадили голубей. Пробую и я. Давайте еще и кролика для полного счастья. И мужчина соглашается. Ура! Но один клиент за час маловато. Вот он результат работы с кроликами. Куча шерсти и настоящий. Может, с голубями попробовать? Давайте кучку порежем. Одну ручку дайте вашу вторую ладошку. Смотрите, как красивая короночка будет. Да, теперь понятно, почему люди не отказываются. В такой работе надо быть понаглее. Что вы делаете? Приукрашиваем вас, как новогоднюю елку, это сейчас лето. Хоть я и поскромнее, все равно нахожу клиентов. Да давайте еще с голубками вместе, так красиво сидели. Давайте, подержи. Все. А я уже на своему месте и знакомлюсь со своим новым боссом. А езди руки помыть можно? Пока воду не включили у нас. Ну, есть. Мені одразу дають завдання нарізати м'ясо. Що буде? Скільки у вас шаурма стоїть? Скільки у вас? 50. Асорті. Приходить, дуже смачна шаурма. М'ясо аж пахне. Дівчина, підходьте шаурму їсти. Да, пожалуйста, шаурму. Шаурму? Так, ну я зараз вчусь, тренуюсь. Під наглядом мого нового боса я навчаюсь готувати. Капуста ще, так? Отак? По полоску. Хватить чи ще? А огурчиків скільки? Отак нормально? Так, зразу зелень, так? Да? Це м'ясо, так? Да? Збоку, так? Да? Чи зверху? Ага. Соус тепер, так? Да? Який? Любий?
Так, все, тепер завертати, да? Далі невеличкий майстер-клас по загортанню шаурми. Ага. Ага. Тоже, да? Чи сподобається новому босові, як Валі готує шаурму? Дивіться вже за кілька хвилин. Вона пляжників фотографувала. Давайте ще з голубками вместе. Так красиво сиділи. Давайте, подержи. Він годував їх шаурмою. Дівчина, підходьте шаурму їсть. М'ясо аж пахне. Де в Одесі чи в Затоці простіше відбити гроші за відпочинок? Спасибо. Експеримент абзацу. Як заощадити дорогою до Кракова? От навіть на автобусі написано, що квиточок можна взяти за 1 злотий. Не платити охоронцеві польського підземелля. Зробіть великі очі і вам дадуть квиточок безкоштовний. І безоплатно відпочити в горах Польщі. Мені здається, там щось насувається, щось не дуже добре. Це Європа за копійки в абзаці. А Віра Корольченко та Валік Чернявський уже майже тиждень шукають дрібних підробітків біля Чорного моря. Вона в Одесі, він у Затоці. Усе заради того, аби відбити гроші за дорогий відпочинок. Вірі нарешті пішов фарт. На масажі п'яток, а деяким чоловікам і спини, вона заробила 240 гривень усього за 40 хвилин. Валік тим часом намагається заробити на шаурмі. Який же бізнес біля моря виявиться найвигіднішим? Вот на этого мужчину уже посадили голубей. Пробую и я. Давайте еще и кролика для полного счастья. И мужчина соглашается. Ура! Но один клиент за час маловато. Вот он результат работы с кроликами. Куча шерсти и настоящий. Может, с голубями попробовать? Смотри, как красиво коробочка будет. Да, теперь понятно, почему люди не отказываются. В такой работе надо быть понаглее. Что вы делаете? Приукрашиваю вас, как новогоднюю елку, это вообще следует. Хоть я и поскромнее, все равно нахожу клиентов. Да давайте еще с голубками вместе, так красиво сидели. Давайте, подержи. Все. А я уже на своем месте и знакомлюсь со своим новым боссом. А езди руки помыть можно? Пока воду не включили у нас. Ну, есть. Мені одразу дають завдання нарізати м'ясо. Що буде? Скільки ваш шаурма стоїть? Скільки? 50. Асаки. Приходь, дуже, дуже смачна шаурма. М'ясо аж пахне. Дівчина, підходьте шаурму їсть? Да, пожалуйста, шаурму. Шаурму? Да. Так, ну я зараз вчусь, тренуюсь. Під наглядом мого нового боса я навчаюсь готувати. Капусточки, да? Отак? По полоску. Хватить чи ще? Огурчики всі. Отак нормально? Так, зразу зелень, так? Чуть-чуть зелень, так. М'ясо, так? Збоку, так? Чи зверху? Ага. Соус тепер, так? Який? Любий? Так, все, тепер завертати, так? Далі невеличкий майстер-клас по загортанню шаурми. Ага. Ага. Тоже, да? Вже і другий клієнт дозрів. Ребята, а почему у вас шаурма? 50. Это обычная, да? Это очень вкусная. В итоге за час ловлю с десяток клиентов. А когда решаю вновь взять кролика, ко мне подходят странные мужчины. Дай кролика. Это кролик. Это кролик. Давайте с ним сфотографируемся. Зайка, ну дай кролика подержать. Никакая я вам не зайка. Фотографироваться будете? Только ж мы денег за это не платим. Ну как же так? Управление торговли. Ой, похоже, надо побыть и правда зайкой. А как так? Управление торговли. Чем докажется? И тут мужчина пытается меня за щеку схватить. Ужас! Ладно, доказываем позже. Еще одного. Вон он, пошли его. Ничего себе нравы на Дерибасовской. Похоже, надо завязывать с животными. Ну, и сколько мне причитается? 10, 20, 30, 40, 60, 30. Спасибо. Ну вот, 110 гривен за пару часов, и это не считая укуса кролика и неадекватных туристов.
Я в Одессе за 5 дней заработала чуть больше 1000 гривен. Бизнес у меня зачастую получался креативный и здорово веселил людей. Кто черешню покупает, у того живот не вырастает. Благодаря своей смекалке мне удалось заработать 40 гривен даже на бабушкиных весах-предсказателях. 77. Цифра 7 – это талант, удача, везение. То есть вы человек талантливый, две цифры семерки. То есть вы вообще, вы можете творить, я не знаю что. А ловкость моих рук оценили еще в 60 гривен. Мама, смотри, как это. О, супер. Можно искать мышцы. О, спасибо! Но лучше всего пошел массаж на пляже. За 40 минут я заработала 240 гривен. У нас массаж без интима, но с любовью. Это правильно, любовь. А еще я попробовала крутить сладкую вату и разливать напитки за баром. Поставь стакан на место, они не пенятся. Я думала, так правильно, типа, нет? И хоть иногда моему бизнесу грозил провал... Для ведения какой-либо деятельности нужны разрешительные документы. Это не привоз. Я вас очень прошу, привел весы и единорога. В итоге у меня все получилось. Я вже завершив кулінарні експерименти і отримав свої 200 гривень. А тим часом наші тижневі підробітки закінчилися. За 5 днів я добряче засмах, накупався у морі і заробив майже 1500 гривень, враховуючи, що працював по декілька годин на день. До речі, найкраще у мене пішов бізнес на плештату. Так, зараз момент істини. З вас 60 гривень, 60 – все шикарно. Звертайте ще, окей? Всього за годину я заробив 150 гривень. Ще прибутковою виявилася послуга з відлякування комарів. Очі закрий. Все, спасибо. Нормально. Перша двадцяточка. Година роботи і 180 гривень у гаманці. Також добре можна заробити на будові, якщо не цуратися брудної роботи. Наприклад, за годину миття вікон у магазині я заробив 200 гривень. Павуха, я боюсь павуків. Боже, що це за чудовисько? Мужик не має боятися павуків, але я боюся. Коротше, треба швидше це мити. А от морозиво та карти у Затоці краще не продавати. Принаймні, в мене не пішло. Вже самому їсти тепер. Та хватить, не заважай мені плакати. Пік сезону у Затоці чекають у середині липня. Тому гайда усі відпочивати і одночасно заробляти. Хвильки! Клас! Його везли у плацкарті. Тут просто неймовірно. Влаштували йому санітарний, ну, тобто санаторний день. Марко прописали клізму. Чи зацінить іноземець український курорт? Нафтуза! Чи готова Україна приймати Європу на відпочинок? Вже у понеділок ви побачите пригоди голландця у Трускавці. Це неймовірно! Абзац! Дякую! За останні два тижні понад 30 тисяч українців скористалися перевагами безвізового режиму. Це дані департаменту консульської служби МЗС. Тепер усі поїздки впираються лише у гроші. А повірити, якщо я скажу, що можна об'їздити 7 країн усього за 200 євро. Просто зараз це доведе Марія Сєбова в нових серіях спецпроекту «Абзац. Європа за копійки». Наша дівчинка вкотре поїхала з тим самим мінімальним бюджетом. От лише цього разу не на 2, а на 3 тижні. І не просто містами, а на модні курорти. А починає вона свою подорож із Польщі. Як туди дістатися за 400 гривень і лише за 5 євро переночувати у центрі Кракова? Дивімось. Я на загадковому острові на півдні Середземного моря. Таке враження, що стоїш просто на краю землі. Хоча по факту так і є. Це Мальта – маленька країна, яку обожнюють європейські багатії. Якщо чесно, я трошки в шоці. Я не очікую, що тут настільки гарно. Але я розповім, як відпочити тут буквально за копійки. Квиточок на паром коштує теж 1,5 євро. Дешево. 3 тижні я подорожуватиму півднем Європи за смішні гроші, але робитиму це із шиком. Оце я розумію. Відпочинок за копійки. Я випробую приватний човен безкоштовно. Окей, лефт.
Мені подобається. Візьму урок серфінгу дешевше за денний абонемент в український аквапарк. Покатаюся на паромі в Марселі всього за 50 центів. Хочу ще. І покажу, як дістатися з Ніцци в Монако лише за 1,5 євро. Такі краєвиди – це щось. І зроблю це все із комфортом. Гайда у безвізову Європу за копійки із присмаком лакшері. Популярний замок Вавеля наче зійшов із листівки. Це головна пам'ятка Кракова, яку щодня атакують туристи. І я вже серед них готова насолоджуватися містом. А дісталась я у Краків швидко і за копійки, тому що економити почала ще на вокзалі у Києві. Моя мандрівка на південь Європи розпочинається з центрального залізничного вокзалу країни. Цього разу я сподіваюся перетнути кордон за мінімальні гроші і з максимальним комфортом. На моря я їду через Польщу, бо так найдешевше. А заразом тестую новенький потяг, який пустили 2 місяці тому з Києва до польського містечка Перемишль, неподалік українського кордону. Прямі оголошують з першої колії. Так само, як і в інших наших інтерсіті, квиточки тут на вході не перевіряють. Вже потім, я так розумію, буде провідник. А от і перша відмінність. Сідати у потяг раджу завчасно. Ще 5 хвилин до відправлення, вже закінчили посадку, нікого вже не пускають. Добре, що не прийшла в останній момент. До речі, з Києва до Польщі потяг їде десь на півгодини швидше, ніж такий самий потяг з Києва в Одесу. Уявляєте, це ж іншу країну. А коштує при цьому квиточок 5 гривень на 50, може дорожче, 400 гривень. Купити ці квиточки онлайн, як звичайні, неможливо. За ними треба йти в міжнародну касу. Спеціально вам видають 2 таких папірця. Один резерв, інший, власне, квиток. Тому, коли не знайдете цей потяг в онлайн-системі бронювання «Укрзалізниці», не хвилюйтеся. Він справді існує, але тільки в офлайні. Потяг на Польщу має такий самий вигляд, як інші інтерсіті. Сидячі місця, кондиціонери і скрізь чисто. Хіба тільки з розетками мені не пощастило, їх нема. Натомість у кафе ціни не з найдешевших. До речі, вагон ресторану або кафе місцеве, воно працює лише до Львову, тому потім не сподівайтеся, що у вас вийде щось купити. За всю дорогу поїзд зупиняється в Україні тільки раз. От ми зупинились у Львові, і за розколом вже за 1,5 години ми маємо бути у Польщі в Перемишлі. Тобто прикордонний контроль має розпочатись десь зараз за кілька хвилин. Прикордонники сіли у потяг теж у Львові і поступово почали перевіряти документи пасажирів. Я виїхала за кілька днів до безвізу, тож довелося робити візу за 35 євро. Тепер цієї статті витрат не буде. Ніяких тобі 5 або навіть 3 годин стояння на кордоні. 5 хвилин забрали прикордонників і все, прямо в потязі, потім пройшли цей кордон. Це супер, це дуже швидко і комфортно. Раджу їхати саме потягом, тому що автобуси в останні місяці стоять на польському кордоні іноді по 10 годин. У Перемишлі усі пасажири одразу біжать не у місто, а до кас, щоб вчасно пересісти на наступний потяг. Черга така нічогенька за квитками наступними на потяги. Доброго дня. Жешув Інтерсіті. Звичайно ж, це ж мало на мені закінчитися ця чекова стрічка. Коли поспішаєш, це взагалі. Моя мета – дістатися Кракова, але квиток я придбала лише до проміжної станції Жешов. Зараз поясню чому. Взагалі-то із Пшемишля в Краків є прямий потяг, але квиточок на нього коштує 45 злотих. А я знаю одну таємницю, яка допоможе мені зекономити майже в 4 рази. Я взяла собі квиточок до проміжної станції Жешов, а вже звідти поїду на автобусі у Краків. За часом я втрачу всього годину, але на зекономлені гроші я зможу собі на ніч взяти хостел. Замість 45 злотих плачу 10 до Жешова, а звідти до Кракова взагалі злотий.
От навіть на автобусі написано, що квиточок можна взяти за один злотий. Це правда, але треба пам'ятати, що при бронюванні з вас обов'язково знімуть ще один злотий, тобто квиточок вийде 2 злотих. Це мінімум. До Кракова їхати ще 170 кілометрів. Добре, хоч в автобусі є Wi-Fi. Рівно 13 годин і я нарешті в Кракові. Автобусом така ж дорога від Києва до Кракова зайняла б у мене приблизно добу за ті самі гроші. Ах, дякую лоукостам за те, що в мене завжди легка валіза. Так, я завжди мандрую з маленькою валізою заввишки не більше 55 сантиметрів. І з нею пускають у літак, як із ручною поклажею, безкоштовно. Краків – колишня столиця Польщі. Туристи люблять його за дивовижної краси старий центр, а наші туристи часто порівнюють зі Львовом. Усі дороги у Кракові ведуть на центральну площу Ринок. Її вважають найбільшою середньовічною площею Європи. Колись тут скрізь точилася жвава торгівля. Тепер вона згуртувалася посередині площі – у торговельному залі Сокиніця. Він притягує туристів наче магніт. Сокиніця – це, власне, будівля колишнього ринку у Кракові ще за часів, коли Краків був столицею. Отут от зверху є герби кожного польського воєводства. Зараз у місцевих магазинчиках тут продається безліч якихось сувенірів, прикрас. Але бюджетному туристу я їх купувати тут не раджу, тому що тут ціни просто завищені колосально. Приходити сюди потрібно заради того, щоб спуститися під землю. Одразу на площі Ринок під будівлею Сокиніці знаходиться найнестандартніший історичний музей. І по вівторках вхід сюди безкоштовний. Цей музей – один із найоригінальніших у світі та дуже популярний. Зазвичай квиток сюди коштує 19 злотих, тому потрапити всередину у безкоштовний день не дуже просто. Ну, тут знаходиться, власне, той самий музей підземелля Ринку. Але нікого не пускають, тому що все окупували шкільні групи. Вони зайняли всі безкоштовні квитки. Охоронець каже, ліміт людей вичерпано. І це з самого ранку, коли музей тільки-но відчинили. Доведеться чекати, але найгірше, що не зрозуміло взагалі, скільки чекати. Я вже думала не бачити мені краківських підземель, але є один метод, як обійти охорону. Десь тут має бути інфоцентр. Навіть якщо охоронець на вході сказав вам, що квитків немає, не чекайте взагалі, то обійдіть будівлю, знайдіть центр для відвідувачів, зробіть великі очі і вам дадуть квиточок безкоштовний. Квиток видають на певний час. Мені довелося почекати півгодини. І от я в музеї. Підземелля наповнене крутими технологічними фішками. Таке відчуття, ніби потрапив у середину сучасної декорації фільму про середньовіччя. Тут біля кожного експонату стоїть такий інтерактивний екран. Ти можеш обрати собі мову і почитати про експонат. До речі, тут всі експонати можна трогати. От у всіх музеях забороняють щось чіпати, а тут можна. Щоправда, усі експонати все-таки не декорації, а справжні історичні знахідки. Тут наче старий будиночок, я не знаю, чи можна сюди заходити чи ні. Начебто кажуть, що тут можна чіпати все, але так незвично, бо в музеї ти зазвичай ні до чого не торкаєшся. Навіть у старе приладдя вони все одно примудрилися поставити екран, так, щоб і тут був інтерактив. Ось тут можна порівняти свій зріст із тим, який був, наприклад, у жінок у 14 сторіччі. Так, середньостатистичний – це 1,56 м. У мене 1,57 м. То що, я майже середньостатистична жінка 14 сторіччя? Між іншим, поляки вклали в цей музей аж 38 мільйонів злотих. На секундочку, але бачите, який сучасний. І я думаю, він того коштує. Далі від площі Ринок я вирушаю у місце, яке найчастіше побачиш на листівках із Кракова. Місцевий маст-сі – замок Вавель. На територію замку, до речі, вхід безкоштовний. Платити треба тільки за похід в музей.
Одного музею на день мені вистачило з головою, тому просто гуляю територією. Замок будували на пагорбі, тому звідси відкривається просто чудовий вид на Вісли. Ви просто мусите його побачити. На південь від замку починається найзагадковіший район Кракова – Казіміш. Колись Казіміш вважався окремим містечком поряд зі Краковом, і тут жили здебільшого польські євреї. Тому на відносно невеликій території тут знаходиться цілих 7 синагог. А ще багато антикварних крамничок і маленьких галерей. Саме тут потрібно шукати місце, щоб скуштувати якусь місцеву їжу. Якщо ви хочете у Кракові скуштувати якусь вуличну їжу місцеву, то раджу вам йти на Плац Нови. Тут продаються досить дешево запіканки. Але якщо ви думаєте, що ці запіканки мають щось спільне з нашим сирником, то ні, це взагалі інша їжа. Якщо їхні піроги – це наші вареники, то запіканка – це просто здоровенний сендвіч. Ось тут вже прям запіканки королівські, королівські запіканки. Коштують вони 10 або 9 злотих. Але я шукаю дешевший варіант. Піроги, якісь місця зачинені. Але так прикольно, що це одна будівля, і тут так відчиняється віконечко, і кожного щось своє продається. Так, тут взагалі стандартно коштує 4,50. Стандартно входить сир та гриби. Обійшовши ринок вуличної їжі, я все-таки зробила свій вибір. Це отак виглядає. Це одна? Це з куркою? Курча? Окей, я вже таку хочу. Давайте вже курча. Давай курчака. Давайте зараз, що майонез. Все найкраще перед тим, як відпочивати на пляжі, купальник, да. З майонезом. А можна? Ні, з кетчупом. Майонез, ні, кетчуп. Треба тримати себе в руках. Але хвилюватися про фігуру я почала запізно. Це навіть не на двох, а на трьох людей. Ну що, це в нас така величезна хлібина. Там в нас що є? Я так розумію, гриби, моцарела, курка. І обов'язково ще йде зелена цибуля. От поляки, поки в них немає на цій запіканці зеленої цибулі, то вони вважають, що це не справжнє. Тому обов'язково вона має бути. Виявляється, до цього моменту я геть не розумілася на запіканках. Але я, якщо чесно, навіть не знаю, як це все з'їсти. Ну, це просто неможливо, мені здається. Я не знаю, навіть чоловік може це з'їсти чи ні. Ну, просто не знаю. Боже, як моя рука. Це капець. Окей. Це щось середнє між піцею і між, я не знаю, якусь шаурмою. Навіть не так, це наче піца, але навпаки. Тобто зазвичай як? Сир зверху, а тут сир всередині, а курка і кетчуп навпаки зверху. Але це смачно, я вам скажу. Ну що, я вважаю, що на сьогодні вже екскурсійна програма завершилась, бо я планую до вечора сидіти тут і їсти, бо раніше я просто не впораюсь. До речі, на першу ніч я на зекономлені в дорозі гроші орендувала хостел ближче до центру. В одному будинку два різних хостела. Оце мій. Так, щось мені табличка ця якось не додає впевненості. Симпатично. Найдешевший варіант – ліжко у загальній кімнаті. Коштує усього 5 євро. Знайшла його на онлайн-сервісі із найбільшим вибором саме хостелів. Так, це кімната. Як бачите, тут, я не знаю, 12 місць. Моя на 8, 8, 8. А, ну це вона. Так, це моє ліжко. Так, що тут у нас є? О, дивіться. Я наче не їхала з Берліну, наче знов біля Бранденбургських ворот. Ще у вас є власний сейф. Так, це 8-й, мій номер. Він не порожній. Так розумію, тут хтось залишив свої журнали, якісь книжки. Я не знаю, чи можна це назвати сейфом, але хоча б закривається. Меблі у кімнаті теж не першої свіжості, але я готова це терпіти. Тут, звичайно, видно, що ліжка вже старі, такі подряпані. Жах, але з іншого боку, де ви ще знайдете хостел за 5 євро, ще й сніданок включений. Скажу чесно, саме через безкоштовний сніданок я його й обрала. Так, ось тут у нас така кухня невеличка.
коли на ній можна зготувати, наприклад, чай, підігріти якусь їжу. От, а тут у нас ванна і душ. Єдине, що мене реально дивує, це те, що бачите, от, жіночий і чоловічий душ в одному місці. Єдина проблема, що тут взагалі немає фену. Жодного. Є тільки це. Що робити? Думала, такий лише в кіно буває. Тут я й пошкодувала, що дорожній фен не вліз у мою лоу-кост-валізу. Ще те задоволення сушити волосся у сушці для рук. Добре, хоч я це зробила ввечері, а не зранку. Всі сплять. Ще вперше на моїй пам'яті безкоштовний сніданок у хостелі. Що, я як справжній турист набираю багато? Сирочок, ковбаска є. А, що ще є в нас? Варені яйця. Це якась шоколадна пастила. Салатик. Все є, навіть кава з молочком до сніданку. І, до речі, кава тут доступна впродовж цього дня. Тобто ти можеш у будь-який момент прийти, якщо ти втомився, взяти собі безкоштовний чай або каву. Ну, це начебто хостел, дешевий, супердешевий хостел. Але мені це нагадує сніданок з якогось, може, тризіркового готелю. Єдина різниця полягала в тому, що тут за собою треба мити посуд. На туристичний маршрут Краково мені вистачило одного дня. Далі пропоную організувати собі екскурсію за місто. Другу ніч я вирішила ночувати не в хостелі, а в коучсерферів. До того ж, мені пощастило знайти хлопця з України і дівчинку з Польщі. І вони навіть вдвох погодились мене повозити на своїй машині за містом. Каучсерфери – це люди, які приймають у себе вдома гостей абсолютно безкоштовно завдяки ось такому сайту. Це наче соцмережа для мандрівників. Які в нас плани? Плани, повинні уїхати з цього міста і поїдемо в такий маленький городок, який знаходиться в горах. Пожалуйста. Спасибо. Часто каучсерфери пропонують не тільки пожити у себе вдома, а ще й готові провести гостям екскурсію. Мені цього разу пощастило побачити польські Бескиди. Автобусом дістатися у гори можна за 15-17 злотих. Але я їду з комфортом на авто абсолютно безкоштовно. Тільки що було сонце, тепер вже якось взагалі нельотна погода. Тут літо – це класно, як на літо є. Всього може бути. Неділя. Тобто було 20, на наступний день може бути 4. На півдні Польщі гори невисокі, але дуже мальовничі. А ще багато озер. Ми приїхали побачити одне з них. Називається Живецьке. Воно велике, я думала, що воно маленьке. Чомусь. А ми зможемо от прямо до озера підійти, да, так? Озеро велетенське просто і дуже-дуже гарне. Ну, якщо хочеш, можеш скупнутися. Я думаю, вода буде холодна, учитывая, що... Неделю назад шел снег. Обережно. А воно взагалі глибоке? Я слышал, що глибина максимально составляє 20 метрів. Озеро виникло лише у 60-ті, коли піднявся рівень води у річці Соль. Тепер місцеві катаються тут на каяках і навіть займаються віндсерфінгом. Це тут буває вітер сильний, чи що, як вони? Бо хвиль же ж немає. Ні, буває дуже сильний вітер. Тому що якщо зайшов уже вітер в гори, він просто починає конкретно гуляти. Ну і тоді люди користуються цією можливістю. Я думала, що в горах тільки, я не знаю, на сноуборді та на лижах катаються і все. Хоча у цих місцях і влітку є ризик застати сніг. Мені здається, там щось насувається, щось не дуже добре. Вопрос тільки, це сніг, це буде чи дощ? А може і сніг бути? Може. Проходи. Дякую. О, зустрічаю. Боже, песик. Привіт, привіт, Кароліна. Маша, дуже приємно. А це Аляска. Аляска, знайомся. Чудовище таке наше. Взяли ми її з приюта. Клас, музика гарна. Саме цікаве, коли ти береш собаку з приюта, перевіряють взагалі, в яких умовах. Тобто, к нам приїхали двоє чоловік, посмотрите, в яких умовах буде жити собака. І можливо ли з нами підписати договір о тому, що ми беремо собаку. Ну, можемо ли дати їй умови. Тобто, щоб взяти з притулку собачку, це треба ще її забезпечити гарно, так? Так.
Мешкає пара у гірському містечку Щірк. І просто з їхнього вікна видно величезні трампліни. На цьому трампліні, до речі, тренується не тільки польська збірна, а ще приїздять українські спортсмени, щоб підтримувати форму. Тепер я знаю, де тренується наша збірна. Круто, що тут тренуватися можна навіть влітку, тому що є спеціальне покриття. Воно, я не знаю, схоже на якусь пластикову траву, тільки викладено спеціальними сходинками. На вечерю Саша і Кароліна повезли мене у стару корчму скуштувати справжньої гірської їжі, бо вона відрізняється від класичної польської. Тут обов'язково треба замовити дві страви – осципек і сосиски по-горьонці, а ще гаряче пиво. А мені здається, чи воно взагалі холодне? Так, воно взагалі холодне. Зараз будемо брати ці штуки і самі собі приготуємо. Це треба самому собі смажити. По-горюнці у перекладі гарячі. Ось тільки нагріти і зготувати ці сосиски кожен має сам. А я хочу сама собі спробувати. Це я тобі даю. Ого, вона така довжелезна. Покажемо і самі попробуємо. А це прям в вогонь треба? Прям в вогонь. Так, в мене тут, здається, трошки вугілля є, то я там посмажу собі. Там буде лучше всього. Щоб не пригоріли. Але це круто, приїжджаєш у Запад і сам собі готуєш ковбаски. Це така атракція. У мене було теж удивлення, я так заказав на горьонце, тобто гарячі ковбаски. Я починаю різати, ну спокійно, ножом, вілкою, все беру в рот, але страшно холодне. І... Чому вона не гаряча? Ну, а потім мені все об'яснили. Почуваєшся, наче на пікніку й у ресторації одночасно. Мені це нагадує, що я не ковбаски смажу, а я не знаю, рибу ловлю. Так, я вже трошки втомилась, то гаряче сирим не буває. Супер, все, я вже хочу їсти. Ну що, смачненько? Смачненько. Починати треба з осципика. Це такий копчений сир з овечого молока із журавлиною. По-моєму, це ж запатентоване, так? Як сугубопольська їда. Це такий наче копчений сир, і він такий, ну, не дуже схожий на бринзу, хоча, начебто, здавалося б, з молока вівці, але він такий якийсь більш плотний, я не знаю, як це навіть сказати. Не такий розсипчатий. Угу. Так, тримається купи. Ну, так. Угу. Гумовий? Так. Наче гумове, але з цією журавлиною це взагалі, ну, просто, да, шалено смачно. Осципик навіть возять із Польщі як сувенір. У горах він коштує 7 злотих, у місті разів у 2 дорожче. Я тим часом переходжу до важкої артилерії. Зараз побачимо, чи вона просмажилась, чи ні. Начебто готова. У вас готова? Так. Да. Супер. Але я тільки зараз розумію, наскільки воно велике все. До сосисок обов'язково подають квашені огірки та інші овочі і ще кілька видів м'яса. Хоча й сосиски тут суцільне м'ясо. Це що в нас? Апельсин та яблук? Апельсинчик, кориця, гвоздика, маліна. Ага. Ще яке-небудь трави тут особливе для даного ресторану, я навіть не знаю. Це наче глінтвейн, тільки пиво? Так, і ну, попробуй. Дуже вкусно. Воно клас, воно навіть набагато легше, ніж глінтвейн. Коштує таке задоволення 8 злотих. На смак дуже пряне, багато відчувається спеції тут. І гарячим тут почали пити пиво. Чому? Тому що тут дуже часто буває холодно і постійно треба зігріватись. Навіть, бачите, влітку. Після такої вечері тільки вгору і тільки пішки, адже ви просто мусите побачити розкішний захід сонця. Захід сонця, звичайно, у горах, коли навкруги ліс співають пташки, це просто щось неймовірне. Уже у понеділок я спущуся з гір і полечу на загадкові острови, де знають усе про справжнє літо. Я приїхала у найпівденнішу країну Європи. Країну, де немає жодної річки чи озера, але є пальми і є шикарні пляжі. Острови, які загубились у Середземному морі між африканським Тунісом і європейською Сицилією. Це якийсь просто космос. Це неймовірна Мальта, одна з найменших країн світу. Я відшукаю на її островах найгарніші та найпотаємніші бухти та пляжі. Оце я розумію, гарна місцинка, щоб попірнати. Вирушу у круїз на пароплаві за 4 євро.
Вода якогось просто неймовірного кольору. Вона така синя-синя. І скуштую місцеві рибні делікатеси за копійки.